проводить, це конструктивне обговорення, не так, що один виступає 25 разів, репліки кидає, які хоче і не хоче, а другий сидить собі і слухає, і думає, як в цьому дурдомі вижити і дочекатися кінця цих боїв. Тому давайте почнемо з цієї дисципліни, з цього обмеження часового. Три рази виступив, нічого по ділу не сказав, все собі і слухай далі, що другі люди говорять. І тоді буде якийсь порядок. То одні говорять, не те саме жуємо і того будемо. Хорошо, дякую. І цю пропозицію записали. Кількість виступів і час виступів. Обмежити. Є таке. Так. До пункту 6. Порядок висвітлення діяльності Ради. По які пропозиції ці. Бо я пропонував направлінні в Фейсбуці оформити сторіночку громадської ради і висвітлювати цю нашу роботу. Тому що сторіночка відкрита, щоб бачили, просто до секретаріату долучитися. Її треба відкрити і треба ввести. Щоб вона не просто була відкрита, я за що ж говорю. Щоб вона була наповнена весь час. І ті рішення, ті кроки, ті питання, які ми розглядаємо, по яких будуть прийняті рішення, які будуть вирішені, чи які будуть не вирішені. Ми повинні це все представляти громаді. Як би там не було в Фейсбуці, люди трошки щось дивляться і, мабуть, і цікавляться. Бо життя міста – це така. Доволі цікава штука, якщо ним серйозно зайнятися. Щось робимо. Мороз, будь ласка. Я просто пропоную до секретаріату долучити, як в обов'язки, от, вести цю сторінку. І, відповідно, хто там буде модератором, я, наприклад, буду кидати відео, вони будуть кидати протоколи засідань. І буде все чудово. Нема питань. Дякую. Прошу. Нема питань. Так. Значить, по регламенту, як ви думаєте, приймаємо те саме рішення до 5 числа. Ну, в принципі, більш не вахується. Якщо вдруг у когось ще щось є, да? Значить, на мій телефон дзвоните, диктуєте, я записую. Хочете, кидайте на електронку. Ну, хочете відкривати шапель. Так, є. Значить, далі ми тут все діло коригуємо відповідно до ваших пропозицій і розглядаємо спочатку направлінні, і потім на громадській раді, так ми озвучили. По попередньому питанню. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти. Один, так? Утримався. Немає. Ви проти були? Ні. Один утримався. Один утримався. Є таке. Так. Четверте питання порядку денного переходимо. Формування плану роботи громадської ради на друге півріччя 2017 року. Значить, від комісії отримали пропозиції. План роботи комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Так, це пропозиції до регламенту. І, мабуть, до плану роботи більш нічого ми не отримали. Тому знову ж таки. Ти все електронки скинули? Скинули, але ще його треба ще й принести сюди. І його нема всього. Нема. Зараз відкриваємо електронку. Я кажу, що в мене. Можливо, цей дорогої є. У мене точно немає. Я ще й питав і дзвонив. Кажу, якщо всі скинуть, перекинь цього мені. Дорогі. У мене три комісії. І по плану роботи ще тут немає. Тому комунікація така. Давайте приймемо рішення таке. Моє бачення яке. Все ж таки, голови комісій, заступники, як дехто, якщо хтось відсутній, звертаємося до органів міської влади, да? Якщо треба, до відділу сприяння депутатській діяльності, так? Дивимося їхній план роботи на півріччя. Ми з вами взагалі не тільки на півріччя маємо, а потім ще розбити маємо його по кварталах. Хоча, в принципі, ми можемо зробити там третій, четвертий квартал зразу в тому плані. І прив'язуємося до їх роботи. А далі, що буде виникати додатково, ми його будемо довключати, тому що кожен план – це є орієнтовний план. І в процесі, роботи… Питань нема, просто це треба… Я маю в виду, щоб наші комісії прив'язалися до комісії міської ради, а план роботи Хмельницької міської ради, от на друге півріччя він є опублікований, от він є роздрукований за підписом секретаря міської ради.
військовий. Рішення, план роботи підписники з Кіновою, да? А тут організаційно-масові заходи, організаційно депутатські дні, все в нас тут є. І є додаток. Тому взяти інформацію по депутатських комісіях, взяти оцей план і голови комісій, заступники, які курують, на вашу відповідальність, буквально за так само би бажано його зробити до 5 числа. Накидати плани. От є ще термін, є скільки днів. Давайте попрацюємо, тільки скажу, щоб це було серйозно, щоб не просто було так. Ми собі поговорили, розійшлися, потім знову збираємо і тратимо час. Кожна комісія. Володимире, да. Ми на комісії на засіданні 22 числа обговорювали, і в нас є три пропозиції. Не прив'язувалися ми до ніякого плану роботи міської ради, тому що там такі питання, які... Значить, ми пропонуємо включити на друге півріччя таких три питання. Обговорення проєкту змін до генерального плану. Його почали розробляти ще за кошти міської ради в 2015 році. В 2016 році. Вже він десь, хтось там його вже десь обговорював. Ніхто його практично з депутатів не бачив, з громадськості тим більше. Нам треба обов'язково викликати, будемо на комісію головного архітектора, виконуючого обов'язки, хай показує, де він, що він, щоб ми могли спочатку на комісії, потім на правлінні. І повинен бути розголос. Це одне з основних. Друге питання. Вивчення причин, що призвели до зриву роботи управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю Хмельницької міської ради. Рішення про його створення і положення про це управління було затверджено, та 53-я сесія попереднього скликання. Остання сесія попереднього скликання. До сьогоднішнього дня немає жодного працівника і управління не працює. На наш сором міста Хмельницького, всі міста в Хмельницькій області, міста всі отримали ці повноваження і вже працюють. І Старокостянтинів, і Шепетівка. То там є спеціалісти. В них є, в Хмельницькому немає. І ще одне питання, Олег Станіславович Молотай запропонував, і ми всі погодились. Запровадити, спробувати обстеження мікрорайону на перший погляд, на перший раз, де він проживає, Ружична, на предмет дотримання законодавства з питань містобудування, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою. Об'їхати з залученням телебачення, журналістів, поїхати не тільки товкти владу, а ще й громадян, які порушують законодавство, яке живуть право. Ось таких три пропозиції, вони в протоколі зазначені. Теж є, так? Да, а чому в центрі міста ні? А в центрі міста чому ні? Почнемо з Ружичного. По Подільській займають, забори ставлять прямо на вулицю. Прийшов заказ на Слав'яна. Чого ти Починати треба щось одного. Є пропозиція? Хай буде пропозиція. Щоб ті боялися. По четвертому питанню знову ж визначається. До 5 числа заступникам, кураторам комісії, головам комісії відпрацювати пропозиції письмово до включення пункту плану роботи громадської ради на друге півріччя. Є таке, так? Так. Значить. А чого лізні вони піти? То все ладно. Давайте голосуємо. Ні, давайте нічого. Зараз ми ставимо на голосування оце питання. Про те, що до 5 числа відпрацювати пропозиції до нового плану роботи громадської ради на друге півріччя. Хто за те, щоб до 5 липня надати правлінню, мені як голові, пропозиції до плану роботи від всіх наших комісій, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу впустити. Проти. Утримуємося. Рішення прийнято. Так, поки Альони нема, мені там 14 кола треба взяти. Вона каже, що у нас їх інтереси тоді. Це жартує так. Значить, п'яте питання в нас. А ми вже настроювалися. Давайте. Шановні, увага. Переходимо до розділу п'ятого питання. Так, звернення громадської ради, називається, його відпрацювала, минулий раз зачитувала Береза Альона. Вона розсилала електронка. Розсилала, дивились, просто
про комунікацію громадської ради при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради з Хмельницькою міською радою та її виконавчим комітетом. Щодо того, пам'ятаєте, ми в кінці говорили ще одне звернення, чи є сенс готувати щодо окремо роботи з сайтом, щоб на наступному засіданні його прийняти, чи приєднати до цього? Бо є 4 пропозиції. У мене є пропозиція додати сюди пункт і розміщувати проекти рішення на сайті Хмельницької міської ради. Їх 4 є таких пунктів. На сторінці громадської ради. Зараз я вам такі озвучу. Є 4 таких пропозиції. Ну давайте озвучимо. Окремо. Тут тільки ще є пропозиції. Там завчасне надання, продовження практики відведення місць в сесійній залі, є тут 3 місця. І далі чомусь написано започаткування практики відведення місць на засіданні виконкому. Вони ж там і були, ті місця виділялися. Так само продовження. А так, в принципі, все написано нормально. Я кажу, от єдина пропозиція – додати пункт і розміщувати проєкти рішення на сайті Хмельницької міської ради на сторінці Хмельницької громадської ради. Є 4 пропозиції додатково. Давайте, слухайте. Якщо воно там, то вже не треба шапку писати. Перше, після формування порядку денного міської ради до початку роботи постійних комісій міської ради оприлюднювати на сайті міської ради цей порядок денний із приєднаними до нього усіма проєктами відповідних рішень не пізніше, ніж за 10 днів до сесії. Тому що на сьогодні от є оголошення, що 12 числа сесія. Порядок денний не оприлюднений. І які рішення будуть розглядатися, не зрозуміло. Його оприлюднять порядок денний без рішень на день початку роботи комісій, а з рішеннями всього за 2 чи за 3 дні. Це один пункт. Другий. Після формування порядку денного засідання виконкому не пізніше, ніж за 3 дні до його проведення, також оприлюднювати цей порядок з приєднаними до нього усіма проєктами відповідних рішень. Третє. Запровадити зворотню порядкову нумерацію проєктів рішень на сайті міської ради у розділах проєкти рішень міської ради і проєкти рішень виконкому. Хто сьогодні користується, бачить, сьогодні номер 195. Завтра приєднали рішення, воно залишилося 195, верніше змінюється. Треба запровадити зворотній порядок, щоб рішення завжди мало один і той самий номер, з яким воно з'явилося в переліку. Тоді ви його легко знайдете, тим більше, що дуже часто рішення, назви рішень змінюються. Хто працював з міською радою, і Олександр Дмитрович знає, на одному етапі одне рішення на сесії змінюється, і ви його взагалі не зможете знайти. І четверте, необхідно оприлюднювати усі прийняті рішення міської ради та виконавчого комітету таким чином, щоб вони були у діючій редакції, з урахуванням усіх змін та доповнень, які до них внесені. На сьогодні ви знайдете будь-яке рішення, якщо ви знаєте, як воно називається, або номер, але ви не будете знати, чи до нього вносились якісь зміни. Чи щось вилучалося? І чи щось з нього вилучалося? Чи були доповнені? Чи змінялося? Це питання вирішується, давно про це говориться, але це взагалі не робиться. Без цього працювати з сайтом надзвичайно важко. Треба трошки часу і зусиль, але це можна зробити. І це буде правильно. Тому що, так як ми, розв'язково постанову Кабміна, чи якісь поправки Верховної Ради того чи іншого закону. Якщо доповнювати це, то можна об'єднати, об'єднати. Давайте, нема питань. Є пропозиція об'єднати це. Точно так, абсолютно слушна пропозиція. Значить, хто за пропозицію об'єднати оце звернення, що Галина Анатоліївна відпрацювала, не то, що допрацювала, бо вони його і допрацюють, і одне уточнення є. Якщо ми його підтримаємо, то я його зразу ж і підпишу на ім'я міського голови. Одне уточнення, можна ще. На протязі якого часу рішення виконкому зараз публікується? Через неділю? Рішення виконкому ви чули. Вони мають оприлюднюватись так само, протягом 5 днів. 5 днів на оприлюднення рішення. Бо там щось дуже туго затягнуто, там важко знайти буває. Буває. На жаль. Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти звернення до міського голови? От це, що відпрацювала Альона Береза. Так, і додати пункт розміщувати проєкти рішення на сайті Хмельницької міської ради на сторінці Хмельницької громадської ради, так? І плюс, оті всі питання Володимир Федорович з нею об'єднають, і до підпису відправляємо міському голові для врахування в роботі. Бо то там дуже складні пропозиції, особливо ті щодо зворотній нумерації і таке інше.
то так само і оприлюднення, і все інше. Тому є пропозиція підтримати це рішення, тому прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти. Утримався. Одноголосно. Так. П'яте питання порядку денного вичерпано. Шосте питання. Різне. Як різне? Ми ще Володимир Федорович додавали. Швейцар. Я перепрошую, яке різне, вже закінчилося наш термін. Яке ж ну, термін це таке, це все відносно. Ні, ну я розумію, для чого відносно. Так, які ще питання у кого є в цьому? Давайте хватимо, по-перше, ми в різне накидали стільки, що воно зараз найбільше. Більше, ніж в нормальному. Ті два питання, щоб ми проголосували в різному. Одне, цьому хвата. Далі, як комісії працюють, все. Це означає, що в різному важливіше, як загальні питання. Значить, коли ж? Міська рада ще в 2015 році виділила кошти, трошки більше 300 тисяч гривень, замовила в інституті Дипромісто схему комплексного озеленення території міста Хмельницького. Перший раз її побачили, мені довелось бути на раді в управлінні житлово-комунального господарства разом з екологами в квітні 2016 року. Написали зо дві сторінки зауважень, відправили в інститут, вони їх не врахували. 26, якщо не помиляюсь, грудня прошлого року таку нараду проводив міський голова тут в зеленому залі з представниками інституту Дипромісто, з екологами, громадськість, фахівці з міської ради були. Після цього обговорення додатково провели обговорення ще 4 січня вже цього року. Написали порядка 18 серйозних зауважень до цієї схеми. Це ми дивилися тільки карту, бо текстової частини не було. Зараз вона є, її читають представники нашого національного університету, вони будуть свої зауваження. Це документ приблизно 300 з лишнім сторінок. Ми не могли прочитати за 2 години, коли ми ознайомлювалися. 24 питання. 24, так. Ми 22 числа до засідання нашої комісії близько 2 годин розглядали це в департаменті в присутності виконуючого обов'язки начальника управління архітектури. Був Олег Станіславович, Віталій Романович, я був, Альона Анатоліївна була. І ми виявили, що порядка 15 чи 16 питань з тих, які ми 4 січня направили вже від департаменту, це департамент погодився з тим розглядом в січні місяці, не були враховані. Тому комісія 22 числа запропонувала таке звернення до Хмельницького міського голови. Текст такий. Громадська рада при виконавчому комітеті міської ради просить вас, це звернення до Семчишина, під час підготовки та розгляду на сесії міської ради схеми комплексного озеленення території міста Хмельницького врахувати пропозиції, які забезпечать загальні інтереси усієї територіальної громади і збереження існуючих зелених зон, та убезпечать їх від неправомірної забудови. І далі перелік. Перше. Збільшити зону зелених насаджень проєктного парку Кудрянка за рахунок земель садибної житлової забудови. Там вздовж річки Кудрянка показана вузенька зелена зона, а все навкруги має бути забудовано. Ну, на погляд екологів наш це неправильно. На вулиці Шептицького позначити існуючий березовий гай, він зовсім не позначений. На вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до вулиці Староконстянтинівського шосе. Уся територія від річки Південний Буг до проїжджої частини без виключень має бути позначена як землі зелених насаджень загального користування. В тому числі те, що там будується під назвою Спортсіті. Там вже Дніпромісто що міняло вже призначення. Ну, то, що вони позначили, то, що вони змінили, це міська рада змінила. Але якщо в схемі показати так, як ми просимо... Це не міська рада, це Дніпромісто вже змінив. Що змінив? Ну, призначення там десь Спортсіті вже. Ні, призначення не може зняти. На сьогодні вони їх змінили. Там показано коричневим кольором, як землі громадської забудови. Ми пропонуємо все без виключень показати зеленою зоною. І там є дві ділянки, передбачені під палац спорту і під льодовий палац.
їх також треба переписати зеленими зонами, тому що такі об'єкти можна будувати в зонах зелених зради загального користування. Далі, на вулиці Гарнізоні, хто знає Ракова, напроти поліклініки, позначити існуючий сквер. Він там є. Перед старими казармами його зовсім не показали. Це шлях для того, щоб його зрізати і забудувати. Ви хотіли будувати? За... Так. Далі, позначити межі міста в районі Дендропарку. Вони там не позначені взагалі і не зрозуміло, де наші землі, бо тому що там одразу за Дендропарком, там роздають землі хто завгодно, тому ми повинні знати, де наші землі. Далі. Визначити зону зелених насаджень загального користування в мікрорайоні Заріччя, де планується багатоквартирна житлова громадська забудова. Там посередині всього масиву від пляжа до проспекту Миру є одна зелена зона, а внизу нижче планується зона багатоквартирної забудови. Там зелена зона взагалі не позначена. Нам пояснюють, що коли буде детальний план, ми там покажемо. У нас багато вже було планів, але ви знаєте, там ще не буде, там вже воно тому треба, нічого там ще не будується, це новий район. Далі. Будується? Взамін проєктного парку під номером 23, це вокруг ставів в Ружичній. Передбачити три парки або сквери, при цьому окремо має залишитись прибережна захисна смуга. Вони дуже хитро показали. Показали прибережну захисну смугу і одночасно називають її землями зелених насаджень загального користування. Так не можна. Прибережна захисна смуга – це одне, а зелені зони – це зовсім інше. Вони прилягають до цього. Далі. Необхідно уточнити площу проєктного об'єкту під номер 50. Я, на жаль, не записав, як він називається. Там площа цього об'єкта зеленого не точно показана. На наш погляд, вона завищена. Треба уточнити. Завищена чи навпаки? Завищена. На розі вулиць Свободи та Зарічанської, за ділянкою, яка забудовується ПМП «Карат», не знаю, там 16-поверховий будинок, будується рожевим кольором, позначена територія, як там написано, існуючого відводу під житлове громадське будівництво. А я подивився на карті, це насправді відведена земля під влаштування двох футбольних полів. Тому треба позначати, що це землі рекреації, а не... Рекреаційна зона. Далі. 11. Необхідно на схемі позначити існуючу лісосмугу вздовж вулиці Молодіжної за стоянками автотранспорту. Якщо ми з Інститутської вверх піднімаємося, там дві автостоянки, за ними лісополоса. Їх взагалі там не покажеш. Позначити на схемі ділянку на вулиці Залізняка 1, як прибережну захисну смугу або зону зелених насаджень загального користування. Це біля зупинки, біля озера. Ви знаєте, там загороже, я знаю, що судом скасовані місцеві умови і обмеження, там мав бути дитячий розважальний комплекс, а міська рада в попередньому скликанні там через коліно надали дозвіл на будівництво багатоповерхового житлового будинку на відстані там 8-9 днів. Один суд виграли, але це треба позначати, бо на сьогодні в схемі показано коричневим кольором, ніби можна будувати. Якщо так залишиться, то ніякий суд не допоможе. Далі, на схемі фактично відсутні існуючі по всьому місту зони міських садів або садів житлових мікрорайонів, міжквартальних або груп житлових будинків. Є квадратик, де написано, що вони є. Це мається на увазі зелені зони в житлових багатоповерхових масивах. Є такі, будинки і там невелика зона, одна сотка, пів сотки. Вони ніби в ескалації є, коли подивитися на карту, їх зовсім немає. Це може призвести до поганих речей. І далі виправити назву вулиці Розкової, тому що вона не показана Розковою, насправді вона або Ранкова, або Шептицького. Назву скверу чомусь назвали сквер танкистів на Ружичній, хоча він має назву сквер Слави. І виправити всі назви вулиць з урахуванням діючого порядку. І в кінці слова громадська рада сподівається на розуміння і підтримку і прийнято. Пишемо, що прийнято сьогодні. Чому це треба прийняти сьогодні? Тому що оголошено 14 липня, має бути громадське слухання з цього питання. І я би просив, щоб ви, якщо ви навіть і не знайдете можливість прочитати і піти туди, але прийти на слухання і відповідати. А де воно буде? Час дати? Обіцяли, що аналогічні пропозиції надійдуть від екологічних організацій. І Альона Анатоліївна надасть аналогічні або додаткові пропозиції
від своєї громадської організації, і екологи обіцяли вичитати текстову частину і надати пропозиції ще по текстовій частині. Ще одне питання. Це ділянка район Старокрузинського шоса і до 16 поверхів через міст, і в ту сторону пойми річки, як до Свободи, ця частина. 100-метрова зона витримується. Витримається, бо там ще заправки будують, якусь висотку. А там природня пойма, один рік було там все розлилося, такі пойми... Ті ділянки, які забудовуються, якщо ми піднімаємося по Старокостянтинівському вверх, ліва сторона, там, де лінія забудови, вона була прийнята ще міською радою в 2014-2015 році. А то і забудує. Ми нікуди вже не дінемося, а все інше, ми спеціально дивилися, воно показано зеленою територією, якщо не змінять під час сесії, то не можна буде... А територія за стадіоном... Шановні колеги, там має бути... Давайте переходимо до голосування. Пропозиція, зауваження і зауваження дуже слушні. Це дійсно треба приймати. Чим скоріше ми її запустимо в роботу, можливо, ще щось зміниться. І на громадському обговоренні генерального плану міста щось буде змінено. Ще до того, як він буде винесений. Бо в нас зачасту така практика проходила, що... презентують, а там, вибачте, дуже багато питань, і потім якось виходить, що приймають не те, що треба. Це, тому, до речі, погоджено із екологами, вони, в принципі, дивились на це саме, ті самі зауваження. Тому я ставлю на голосування. Хто за звернення в даній редакції, яку озвучив Володимир Федорович Швед, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти. Це від комісії. Прошу відпустити. Відпустити. Так. Проти? Утримався? Немає. Рішення? Прийнято. Так, все, звернення написано зразу розпечатано від мене, я його можу підписати і зразу направити на військового. Там ще, може, ще допрацювати, можна якісь літні? Якщо ми зараз даємо... Давайте ще друге питання, я прошу, бо вже дійсно час. Давай. Мене відкладували. Євген Євгенович, так, чекайте, що я тут записав. Так. Звернення до міського голови про включення до складу МВК. Далі як? Диктуй. Звернення про обрання... До міського голови про включення до складу міського виконавчого комітету. А, да, представника громадської ради. В особі голови міської ради. Ну так, тут і записано. Представник про різний буде. Ми повинні...